Тяжко травмовану під час вибухів у Львові дільничну відзначено орденом княгині Ольги третього ступеня, а другого правоохоронця Романа – медаллю за бездоганну службу. Нагороди вручив Петро Порошенко. Президент побував у львівській лікарні швидкої допомоги поранених під час теракту правоохоронців і відвідав Надію Андрухів та Романа Личака. Глава держави поспілкувався з родинами постраждалих та запевнив, що зробить усе можливе, щоб допомогти дільничним. Зокрема, пообіцяв запросити до Львова для консультацій медиків за кордону. Нагадаю, у вівторок у Львові сталися вибухи біля опорних пунктів міліції. Постраждали двоє дільничних, обоє у тяжкому стані. Зараз медики борються, аби врятувати зір молодому лейтенанту. Осколок потрапив чоловікові в око. Ще гірший стан у дільничної. У перші години після теракту жінці ампутували ногу та вирізали нирку. Вчора ж ввечері лікарі вивели її з медикаментозної коми. Надії є заради кого жити. Мати одиначка виховує дитину, хвору на ДЦП. На думку президента, мотиви злочинців – налякати людей. Щоб українці не боялися, Петро Порошенко закликав правоохоронців щонайшвидше знайти винних в трагедії. Це ваша справа честі – знайти злочинців, які вбили і поранили правоохоронців і цивільних осіб в Мукачевому, які здійснили терористичну атаку проти пані Надії, капітана Андрухів, і пана Романа, лейтенанта, ваших співробітників.